Медики Червоного Хреста надають медичну та психологічну допомогу переселенцям. З чим звертаються люди? Світлини рідних і білі стрічки. Люди вийшли на акцію підтримки полонених з Азовсталі. Грали французьку музику та збирали гроші для Азову. У Тернополі організували благодійний концерт. Це один з пунктів у Тернополі, де працює мобільна медико-психологічна бригада Червоного Хреста. Тут надають допомогу людям з областей, де тривають бойові дії. Сімейна лікарка Анна Шатня оглядає жінку з Харкова Оксану Жолтікову. Вона звернулася з симптомами вірусної інфекції. Оглянули пацієнтку, зміряли сатурацію, температуру, послухали легені, все, виставили діагноз назофарингіт, призначили лікування і видали безкоштовно ліки. Пацієнтам, які звертаються на прийом, мобільні бригади видають безкоштовні ліки із наявності. В нас наявні в переліку 92 найменування препаратів життєво необхідних. Оксана Жолтікова каже, звертається до лікарів мобільної бригади не вперше. Мобільні бригади до нас сюди в гуртожиток їздять кожні 2-3 тижні. Нас то приймають і в поліклініках, якщо ми звертаємося, але тут теж є зручно, бо люди приходять на місці, багато людей ті, що не можуть там десь піти, там, чи не мають часу, чи не мають змоги. І ще тут плюс до того, що лікар оглядає, ще надає допомогу в препаратах, безкоштовні препарати. Медсестра Тетяна Луговська робить пацієнтам експрес-тест на COVID-19. Сьогодні ми прийняли 5 людей. Двох жіночок була підозра на коронавірусну хворобу. І у одної жіночки було позитивний тест. В даному випадку жіночка була з підозрою, з простудним захворюванням. Тому ми вирішили, лікар призначила зробити тест. Тест виповнили і по результатам негативний. На прийом до лікаря прийшла 84-річна Надія Щербак. На початку війни жінка переїхала до Тернополя з Сєвєродонецька Луганської області. Прийшла зі своїм апаратом. Жіночку дуже турбує високий тиск. Підбираємо дозу лікування і міряємо спочатку її апаратом, а потім нашим. Порівнюємо, скажімо так, щоб цифри співпадали, бо жіночка веде щоденник тиску, все записує, контролює. І хвилюється, щоб співпадали її показники. Надія Щербак розповідає, коли почалися проблеми зі здоров'ям, лікувалася народними методами, бо пенсії на ліки не вистачало. Я лікувалася натуральними ліками, які нам Боженька дав призрасти. Материнку, звіробой, ромашку. Через те я, може, і дотягнула до цих літ. Тепер, каже жінка, змушена звертатися за допомогою до фахівців. Крім медичної, мобільні бригади надають також психологічну допомогу переселенцям. Від початку травня її отримали понад 400 осіб, розповідає психолог Володимир Березюк. Хтось зазнав бомбардувань, хтось зазнав окупації, хтось жив тривалий час в підвалі, хтось пережив евакуацію. Хтось живе у невизначеності і у страху. Люди перебувають в постійній напрузі. І саме допомогти людям в емоційному плані вистояти, вижити, відреагувати якісь свої вже перенесені травми. Саме в цьому плані ми і працюємо. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині запрацював координаційний центр зниклих безвісти. Про це під час брифінгу обласної військової адміністрації розповів його регіональний координатор Петро Гурняк. За його словами, до центру можуть звертатися сім'ї військових чи переселенців, які розшукують рідних. Інформацію про них передаватимуть до правоохоронців у Київ. До нас звертаються сім'ї, в яких зникли родичі, близькі, пишуть заяву Національної поліції України, інформаційне бюро, а також звертаються до повноваженого по питанню зниклих безвісти за особливі обставини. Ми складаємо таблицю, заносимо все в таблицю, всі дані людини, яка подає показники, передаємо на Київ. Там ведуться пошукові роботи. Ми з 9 до 12 прийом громадян приймаємо, а так працюємо до 18, а смс-повідомлення чи телефонні дзвінки круглосуточно. Ми знаходимося тут в обласній раді, другий поверх, ліве крило, 218 кабінет. Мій телефон 096. 490-49-74.
За словами Петра Гурняка, людям не варто шукати зниклих рідних через соцмережі, адже цим можуть скористатися шахраї або окупанти. З плакатами, світлинами та білими стрічками у Тернополі відбулася акція на підтримку полонених з Азовсталі. До неї долучилися тернополяни та переселенці з Маріуполя. Загалом 30 учасників. У російському полоні, крім військових, перебувають понад 520 некомбатантів, з них понад 130 жінок. Олена Нікуліна тримає плакат полоненої Мар'яни Мамонової. Це медикиня з Рівненщини, яка перебуває у російському полоні. Вона на 9-му місяці вагітності. Навчалася в Тернопільському медуніверситеті. Олена теж вагітна, приїхала з Маріуполя і майже півроку живе в Тернополі. Її чоловік Максим – захисник Азовсталі. Зараз у полоні в росіян. Жінка каже, жодної звістки від нього за весь час полону не отримала. Як родичі, єдине, що ми можемо, це виходити на акції, писати в соцмережах. Ну, інших шляхів немає, на жаль. Свого хлопця з полону чекає і тернополянка Анастасія Крисак. Вона одна з тих, хто організував акцію на підтримку військовополонених з Маріуполя. За словами дівчини, такі акції відбулися у багатьох містах України. В полоні досі є наші захисники, є в полоні жінки, також я про це говорила, є в полоні вагітні жінки, що ще страшніше. І ми, їх рідні, ми нічого не знаємо, в нас немає ніякого доступу, в нас немає ніякої інформації, ми не знаємо про їх стан, про стан здоров'я, про те, навіть де вони насправді. Анастасія організувала виставку світлин рідних українських військовополонених. Підписи на фотографіях, слова адресовані захисникам. На руках в учасників акції білі стрічки. Символ надії, що ми таки дочекаємося своїх рідних. Це наш оптимізм, який допомагає нам боротись далі. На захід прийшла Лариса Шурховецька з Маріуполя. Жінка зараз живе у Тернополі. Каже, виїхала з міста тоді, коли там не лишилося жодного вцілілого сховища. Ми були за одну зупинку, трамвайну зупинку від Азовсталі. У мене адреса Азовстальська, 27, тобто дуже поряд. Не було навіть уяви, що можна просто так нищити місто в нуль, бо місто було дуже гарною такою вже картинкою. Має бути розголос, по всьому світу розголос, мають люди, ті, що мають сили, ті, що мають вплив. Робить, не знаю, які речі. Такі речі, деякі речей, щоб було визволено наших жінок. Роман Горщар – студент-медик. Каже, про акцію дізнався із соцмереж. Дуже багато лікарів полонених. Нам ця тема трохи близька, ми студенти медичного університету, і тому також закликаю звернути увагу на цю проблему. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 150 навчальних закладах Тернопільщини встановили тривожні кнопки. Це засіб для виклику поліції. Їх встановлюють у школах, дитсадках, училищах і вишах. Після натискання кнопки сигнал надходить на пульт централізованого спостереження управління поліції охорони, розповідає начальник центру технічної охорони Андрій Беринда. За його словами, поліція має приїхати на місце події через 5 хвилин після сигналу. Тривожна кнопка в навчальному закладі знаходиться для того, щоб в разі якоїсь небезпеки, загрози дітям, могли викликати в найкоротший термін наряд поліції. Чи це є поліції охорони, чи національної поліції. Один з навчальних закладів, де встановили тривожну кнопку – Великоглибочацька школа. Ми живемо в умовах воєнного стану. І на це і треба дуже швидко, скажімо, інколи оперативно, щоб не затрачати час, скажімо, на шукання номерів телефонів і так далі, викликати поліцію на допомогу. Але на даний момент ми ще не користувалися цією кнопкою. Поліцейські провели для дітей урок безпеки. Розповіли, як використовувати тривожну кнопку, що робити, якщо знайшли небезпечний предмет, і як діяти у надзвичайних ситуаціях. Розповідають про правила дорожнього руху, закони. Коли повітряна тривога, спокійно йти, не бігати, бо тоді буде хаос. Діти підготували для поліцейських малюнки. Третьокласниця Анастасія Терилецька – переселенка з Миколаєва. Я намалювала, як поліцейські під час воєнного стану зупиняють машини та перевіряють їхні документи. Я хочу стати поліцейським, тому що вони завжди, коли нам треба буде допомога, прийдуть на допомогу і допомагати людям. Тривожні кнопки планують встановити ще у 50 навчальних закладах області, розповів Андрій Беринда.
У Тернополі відбувся благодійний вечір французької музики. Колектив, який зібрав організатор заходу Сергій Федорчук, виконував танго, джаз-вальс французьких композиторів у своїй обробці та аранжуванні. На жаль, нам не вдалося здійснити цей концерт на початку літа, і ми його перемістили вже під закриття, хоча він має дві програми, і в даному випадку ми привезли осінню програму під назвою «Оксамитовий сезон». На сцені виступили музиканти з Тернополя, Львова, Умані та Маріуполя. Мені пощастило з такими музикантами грати. Я сам з Тернополя родом, звідси. Мені здається, дуже важливо людям зараз хоча б на якусь мить вириватися психологічно з тої біди і переноситися в якийсь такий більш комфортний стан. У Львові я вже півроку, та 24 лютого був під Харковом в теробороні, саме під Балаклеєю. Дуже важливо підтримувати, дуже важливо, бо ми саме робимо культурний опір. Сергій Федорчук – музикант, волонтер, засновник Українського мистецького фронту. Благодійні концерти організовує від початку березня. Каже, їх провели більше 90. Ми в даному випадку стараємося, по-перше, допомогти людям трошечки відійти від суворої реальності і от таким чином перемкнутися, здійснюючи якогось роду музичною терапією. Лариса та Юрій – відвідувачі концерту. Вони з Маріуполя. Зараз живуть у Тернополі. Дуже любимо французьку музику і нагадування нашої недавньої поїздки до Парижа. Нам потрібно, щоб всі ми підтримували нашу армію, щоб прискорити нашу перемогу, щоб ми повернулись додому, до звільненого Маріуполя. Організатори зібрали 9500 гривень. Ці гроші передадуть на підтримку української армії, розповів Сергій Федорчук. Ми всі вільні кошти з кожного квитка ми спрямовуємо в підтримку полку Азов безпосередньо для медичного корпусу Львівщини, який в великій мірі забезпечує потреби бійців. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Після стартового свистка арбітра розпочався матч. Гравці Ниви у першій половині зустрічі більшу частину тайму провели в атаці. Реалізувати гольові моменти не змогли. У другому таймі гравці Полісся атакували більше. На 53-й хвилині матчу воротар Ниви Максим Механів зловив м'яч, який летів у його ворота після удару головою гравця Полісся з кількох метрів від воріт. Ми настраювали, що буде така гра, зіграли на нуль, ну, могли забити, звичайно, одне очко з таким суперником вже добре, але хотілося, звичайно, виграти. У попередніх трьох матчах чемпіонату житомирське Полісся перемагало суперників. Рахунок 0-0 з тернопільською Нивою гравець Полісся Василь Грицук коментує так. Перший тайм так показав те, що вони дуже заряджені і десь грали за межами правил, то тільки рефері зміг трошки вгомонити, і ми в другому таймі зібралися і показали, що ми не гірші, і просто ми з перших хвилин не очікували такої сильної боротьби. Від 2017 року це 13-та гра Полісся з Нивою. У 7 матчах команда з Житомира програла тернополянам. 3 поєдинки виграла і ще 2 матчі зіграли в нічию, розповів головний тренер житомирського Полісся Юрій Калітвінцев. Каже, готувалися до важкої гри з Нивою. Завжди в Тернополі було тяжко. В основному проігрували. Зараз нічия. Задоволений я рахунком. Трошки. Виконувач обов'язків головного тренера тернопільської Ниви Сергій Задорожний цю гру коментує так. Мені сподобалось, ми сьогодні проявили характер, хлопці бились, непогана команда Полісся. Ось я вважаю, ну хотілося перемогти, але я думаю, що і ніча на даний момент, в принципі, непогана. Наступний матч футбольний клуб «Нива» зіграє з командою «Маріуполь». Гра запланована на 24 вересня, розповів Сергій Задорожний. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.